Земля затремтіла, поки усі спали. Підземні поштовхи сколихнули центральну Італію о пів на четверту ранку. Момент руйнівного потрясіння зафіксувала камера спостереження. Я вижив завдяки тому, що був у будинку на даху 2,5 години. Я стовбичив тут в одній білизні. Це жахливо. За усі 65 років життя я не бачив нічого подібного. Потім пізнав першу жертву. Бідні люди. Я чув стогін, крики про допомогу. Але що я міг вдіяти? Я стояв серед гір щебеню та уламків. Трясонуло на кордоні 4 регіонів. Епіцентр землетрусу – містечко Акумолі. Воно прийняло на себе перший поштовх магнітудою понад 6 балів. Серія наступних потрясінь поблизу міста Аматриче, котре тепер зруйноване ущент. Тут найбільше жертв. Завали буквально поховали під собою людей. «Ти мене чуєш? Заспокойся, не панікуй. Зачекай трохи, вони скоро приїдуть. Усе буде добре». Було дуже страшно. Раптово здійнявся струс землі, який почав руйнувати усе. Ми не могли увімкнути світло. Ніхто не прийшов, щоб рятувати нас. Ми з дружиною намагалися знайти вихід у темряві. Я відчував себе сміттям під завалами. Навколо каміння зламані та перекинуті меблі. Ми ледь вийшли з будинку, який перетворився у сміття. Коли ми дісталися вулиці, бачили мертвих людей. Усі плакали. Я ніяк не можу фізично увійти у власний будинок, навіть якби з ним нічого не сталося. Я дуже налякана. На місце трагедії з'їхалися рятувальники та військовослужбовці, співробітники поліції і медики. Постраждалих відвозять у найближчі та уцілілі шпиталі. Місцева влада закликає здавати кров для поранених. Не вистачає бензопил, спеціального обладнання для вирізання металевих конструкцій. І зрештою, нам треба будь-яка допомога. З-під уламків вдається витягти 10-річну дівчинку, яка провела під звалищами майже 20 годин. У місті не лишилося будинку, придатного для життя. Казарма, церкви і житлові будинки. В одній з кімнат під завалами сім'я – батько, мати і 2 дітей. Одні з яких – 2 роки і 8 місяців. Ми сподіваємося, що зможемо їх дістати живими. Влада країни скликає спеціальне екстрене засідання. У зоні лиха оголошений надзвичайний стан. Уряд Італії вже виділив 235 мільйонів євро на ліквідацію наслідків землетрусу. Сотні людей зникли безвісти, і сотні людей лишаються під уламками будівель. Число жертв постійно зростає. Рятувальна операція у населених пунктах триває. Ми не залишимо жодну сім'ю. Будемо ретельно працювати, аби врятувати тих, хто вижив. На цю годину загиблих унаслідок земного коливання нарахували майже 2,5 сотні. Серед них діти, ще щонайменше 400 з травмами. Невизначеним лишається число зниклих безвісти. Їх понад 1,5 сотні. Ми пережили страшну трагедію. Я не знаю, що сказати. Нам лишається молитися, аби жертв було якомога менше. За добу у центральній Італії зафіксували понад 300 підземних поштовхів. Українців серед загиблих чи постраждалих немає. У населених пунктах, де люди лишилися без даху над головою, зводять наметові містечка. Подібний за силою землетрус стався в Італії 7 років тому. Він забрав життя майже 300 людей з 8 країн світу. Цього разу, перетворивши центр країни на руїни, стихійне лихо може стати найбільш спустошливим в італійській історії.